Бога, він один достойний прийняти всю славу, всю честь і всю хвалу. Слава нашому Богу! Ми не будемо сідати, давайте коротко помолимося за слово. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе в цій молитві, просимо Тебе, благослови слово, Господь, говори його сам. Ми сьогодні на цьому місці відкриваємо свої серця і просимо Тебе, Дух Святий, торкайся кожного з нас. І нехай на цьому місці слава, честь і хвала будуть належати лише Тобі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Можна, посміхнувшись сусіду, займати місця. Слава нашому Богу за такий чудовий недільний день. Ви знаєте, хоч на вулиці сьогодні дощить, але в Божому домі світло, яскраво і тепло. Амінь. Для мене велика радість та честь бути сьогодні на другому потоці. Буду з вами відвертим. 11 червня з'явився третій потік молодіжного формату. І я не знаю, чи добре це, чи погано, але мені здається, що з 11 червня я вперше на другому потоці. Тому для мене велика честь розділити сьогодні цей час разом з кожним з вас, бути разом з церквою і разом з церквою шукати Бога, розмірковувати над Його Словом. Ви знаєте, я сьогодні прокинувся і думаю, потрібно подивитись перше служіння, першу трансляцію, бо там проповідував пастир Давид, пастир третього потоку. Думаю, подивлюсь, ну, напевно ж, дві різні проповіді буде онлайн, але я знаю, що буде запис. Хто захоче, подивіться обов'язково, там було сильне слово. Думаю, зайду, подивлюсь, як треба вдягатись на другий потік, бо я вже трошки забув. І я так, знаєте, дома готувався, не було трансляції, я вам скажу по секрету, не було її. І я думаю, ну, прийдеться брати на себе відповідальність, вдягнув сорочку, брюки. Прийшов, дивлюсь, пастир Давид в піджаку, думаю, треба було мені краще думати, готуватися. Але слава Богу, ви знаєте, взагалі, якщо говорити, ще трошечки розкажу про третій потік, ми в цей час, може, хтось з ваших дітей, з ваших внуків тільки прокидається, бо третій потік починається о 4-й годині, і один брат мені розказує, сплю, 12-та година, мама стукає, каже, давай вставай, ти проспиш церкву. Він каже, а я що? Я їй кажу, мама, я в церкву ввечері хожу. Знаєте, слава Богу, що церква спасіння, вона є комфортною абсолютно для всіх людей. Для тих, хто любить подовше поспати, або для тих, хто любить прокидатися раніше, сходити в церкву і потім проводити час з родиною. Слава нашому Богу. Давайте за церкву Божу прославимо Ісуса Христа, прославимо нашого Небесного Батька. Ну що ж, ми будемо переходити до слова, до проповіді. І тема місяця листопада в нашій церкві називається «Свобода». Свобода. Я думаю, якби я зараз попросив чесно підняти руку людей, які потребують в цьому залі свободу, не питаючи від чого. Більшість підняло б руку, правда? Хтось потребує свободу від думок своїх, хтось потребує свободу від накручування, можливо, хтось лежить вечорами, намагається заснути, але постійно крутить щось у себе в голові. Хтось потребує свободу від залежності, від гріха. І так чи інакше всі ми, як українці, ми потребуємо свободу фізичної на нашій землі. І як ніхто інший, останніми роками ми зрозуміли, що означає свобода, і як важливо за неї боротися, як важливо цю свободу мати. І от сьогодні, протягом всього місяця, і сьогодні, зокрема, ми будемо говорити про свободу. Сьогодні я хотів би говорити про свободу від страху. Коли я готувався, я почав згадувати всі страхи, які є. І знаєте, я думав, може Бог мені відкриє, і хтось, хто страждає страхом висоти, страхом клаустрофобії, замкнутого простору, хтось боїться, може, пауків, змій. І от ти скажеш, і всі страхи підуть. От так, таку проповідь хотіла сказати. Знаєте, от всі страхи, які є в залі, почули Слово Боже, встали і вийшли. Ще десь до амінь, до середини проповіді, знаєте, от вони почули тільки перший пункт, встали і сказали, все, нам тут місця нема, треба йти. Але ви знаєте, сьогодні я хотів би говорити про інший страх. Я вірю, що Господь відкрив і вірю, що буде корисним для всіх нас. Сьогодні я хотів би говорити про страх, який заважає нам рухатись за Богом. Коли ти і я в своєму житті ми отримуємо відкриття від Бога, коли Бог показує нам напрямок, в якому рухатись, коли Він дає нам своє відкриття, коли Він дає нам своє бачення, інколи нам дуже страшно іти туди, куди кличе нас Бог. І сьогодні я хотів би говорити про цей страх і про те, як отримати свободу від нього. І на початку, перед тим, як ми ще почнемо підходити до пунктів, навіть до назви слова, я хотів би зачитати місце з Божого Слова. Ви знаєте, це особливе місце для мене. Якби у багатьох служителів, у декількох проповідників запитати топ-10 місць, які говорять про страх, напевно, у кожного було б це місце. І я сам його дуже часто цитував.
Я його цитував на вступному слові в церкві, я його цитував на молодіжках, під час заклику до поклонінь, під час проповідей. Але ви знаєте, сьогодні, коли ми з вами переживаємо такі часи в нашій країні, щось змінюється у нас в голові, щось змінюється в нашому розумінні, щось змінюється в нашому серці, і наш дух змінюється. Ми починаємо переосмислювати багато речей. Ми починаємо на багато місць зі Слова Божого дивитися зовсім інакше, як дивились раніше. І сьогодні я хотів би не просто процитувати це місце чи зачитати його. Сьогодні я хотів би сам розібратися з цим місцем, що Бог сказав особисто мені, і поділитися цим з усіма нами. І я вірю, що це буде корисно. Тому давайте разом зачитаємо Ісая 43 розділ з 1 по 3 вірші. Ісая 43 розділ з 1 по 3 вірші. «І тепер так говорить Господь Бог, який тебе створив, Якове, який тебе сформував, Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив. Я дав тобі твоє ім'я, і ти мій. І якщо переходитимеш через води, я буду з тобою, і ріки тебе не затоплять. І якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений полум'ям, полум'я тебе не попече, адже я Господь, твій Бог, святий Ізраїля, котрий спасає тебе. Я зробив твоїм викупом Єгипет, Ефіопію і Соїн замість тебе». Ось такі слова Господь говорить до ізраїльського народу через пророка Ісаю. Господь готує ізраїльський народ до полону, і він говорить про те, що на твоєму шляху, Ізраїле, мій вибраний народ, мій улюблений народ, люди, яких я вибрав, яких я зробив особливими, на твоєму шляху можуть трапитись і води, на твоєму шляху може трапитись і вогонь, але при всьому цьому не бійся, бо я буду з тобою. Так говорить Господь. Перед полоном, перед тим, як перед цим народом, перед ізраїльським народом буде велике випробування, Господь говорить, не бійся, бо через що б ти не пішов, я буду з тобою. І ви знаєте, сьогодні так хотілося б говорити про те, що може змінити наше життя кардинально. Зачитати якесь місце зі Слова Божого, яке говорить, що ми будемо ходити з Богом, Він буде тримати нас за руку, і ми будемо мати благословіння. Кожен брат після цього служіння поміняє авто. Кожен, хто шукає житло, ви знаєте, він найде. І ота молитва, якою ми молилися за Україну, вона буде останньою, переможною. Так хотілося б сказати про це. Але ви знаєте, Бог у цьому місці Слова Божого через пророка Ісаї, він говорить зовсім інші речі. Він говорить, що в нашому житті, в житті Ізраїля, в твоєму і моєму житті можуть бути випробування. Можуть бути складні моменти нашого життя, в яких нам потрібно розуміти, що Господь з нами, в яких нам потрібно дивитися на нашого Бога. Ви знаєте, я нещодавно дивився інтерв'ю нашого старшого єпископа, і там прозвучали такі дуже важливі слова. Християнин так чи інакше завжди буде переживати гоніння. Ви знаєте, в різних країнах, в різних соціумах, в різних культурах це відбувається по-різному. Десь християни можуть переживати гоніння через державу, через якісь інші групи людей, які можуть притісняти християн. Але так чи інакше, кожен християнин буде переживати труднощі у своєму житті. Поки ми ходимо за Ісусом Христом, є той, хто буде дуже цьому нарадий, і він буде робити все для того, щоб збивати нас зі шляху. І тому сьогодні я хотів би говорити про страх, який сковує нас і не дає рухатись за Богом. Страх, який не дає тобі і мені війти у Боже покликання на всі 100%. Можливо, ти сидиш і зараз можеш згадати, о, я 5 років назад, я таке отримав відкриття від Бога. Бог покликав мене на служінні. Хтось в молитві сказав мені щось про моє майбутнє, але я побоявся це зробити. Сьогодні ми будемо говорити про те, як побороти цей страх і як піти за нашим Господом. Когось Бог сьогодні може призивати на місію, а ти боїшся залишити все те, що наживав, так довго. Когось Бог може призивати служити військовим, і тобі просто страшно за своє життя. Когось Бог може призивати починати бізнес, служити Богу фінансами, але ти дивишся на свій банківський рахунок і думаєш, як це можливо? Страх сковує тебе. І ось перед нами вибір. Є дві чаші на вагах. Одна говорить про те, що Бог в твоєму житті є, і є Його благоволя. Його благословіння обов'язково є. Можливо, не одразу. Там, на кінці шляху. Можливо, на початку будуть випробування. Можливо, на початку буде страшно. Але ця воля є. І друга чаша, яка говорить тобі, ти в тому, що маєш зараз. Тобі не так це все подобається. Ти хотів би, щоб Бог тебе більше благословив. Хотілося б краще. Хотілося б кращу роботу, кращі обставини в своєму житті. Хотілося б. Але тут комфортно, тут звично, тут не так страшно, як там, куди кличе тебе Бог.
Сьогодні саме про такий страх ми будемо говорити. І ви знаєте, не домовлялись ми, але коли я почув, яка буде пісня сьогодні, я дуже зрадів, бо ми сьогодні разом з вами співали, що «Мій Бог – моя скеля, і куди ти мене не покличеш, я піду за тобою, я зроблю все, для чого ти мене призвав». Сьогодні Церква Божа співала до Бога, молилась до Бога такими словами, і хотілося б, щоб сьогодні ми могли мати роздуми, як побороти страхи, які заважають нам ці слова перенести в реальність. І так, назва моєї проповіді сьогодні – «Я буду з тобою». В 43-му розділі Ісая Бог каже, що не дивлячись на все, я буду з тобою. Ви знаєте, я одразу взяв ці слова за назву для проповіді і почав розмірковувати про страхи. І думаю, коли я чув ось таке «Я буду з тобою», яке мене заспокоювало. І ви знаєте, я розкажу коротко про випробування, з якими зіштовхнувся на початку свого християнства. Я вже про це свідкував, але трошки з іншого боку, не буду довго. Ви знаєте, коли я прийшов до Бога, за перших 7 років мого християнства я 7 разів лежав у лікарні з хірургічним втручанням. Щороку, напевно, можливо, десь щороку я потрапляв в лікарню. Це були різні операції. Щось було просте, щось було досить складне, досить серйозне. І декілька разів це були такі серйозні речі, що, в принципі, слава Богу, що ми доїжджали куди потрібно, до лікарні. І таке було в моєму житті. І ви знаєте, якщо говорити про мою сім'ю, яка у мене зараз є, це моя дружина і мій син, то моя дружина, вона прекрасна дружина, вона відповідає за лікування в нашій родині, за догляд, якщо комусь погано, сину, мені, вона знає, як там, що потрібно робити. Але за холодний розум в нашій родині відповідаю я. Якщо починається якась критична ситуація, де ти маєш приймати рішення і відповідати за них, то в нашій родині це я. І так стало, що коли всі 7 разів мені ставало погано, я розумів, що холодного розуму поруч немає. І ви знаєте, один раз в мене стався розрив перитоніту, чи я не знаю, чи перитоніт це вже розрив, і я 12 годин проходив з цим. Я не знав, до мене приїхала швидка, вони подивились, це не апендицит лопнув, це трошки друга історія. Тому мені перевірили апендикс, апендицит не болів, мені сказали, в принципі, все нормально, можеш прогрітися. Ну, а хто з медицини знає, що прогріватися не можна, коли у тебе щось лопнуло. І я от 12 годин проходив, проспав, і прокинувшись вранці, я зрозумів, що, напевно, це максимально близько до цього, знаєте, все. От коли все. І слава Богу, тоді сусід був поруч, він відвіз мене до людини, яка навчила мене холодному розуму. В моєму випадку це мама моя. І я приїхав, і я пам'ятаю, він, сусід цей, передає мене мамі, вона вже замовила таксі, вже чекають лікарі в клініці. І вона каже, все буде добре, я з тобою. І в цей момент, брати та сестри, я вам скажу чесно, я перестав боятися. Я почав думати тільки про те, що я хочу, щоб мені стало легше. До цього, як я їхав, я всі сценарії представив уже. Я подумав, так, значить, машина у нас є, це буде дружині моїй, так, все, наче все є. Я все продумав. І в цей момент, коли я почув ці слова, я нарешті зміг заспокоїтись, бо я почув, я з тобою, не бійся. Як важливо кожному з нас почути такі слова. Отже, перший страх, ми сьогодні будемо говорити про 2 страхи у нашому житті, які заважають нам рухатись за Богом. І перший страх – це вода. Вода або страх зробити перший крок. В Ісаї 43 ще раз зачитаю, написано, «І якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою, і ріки не затоплять тебе». Ви знаєте, я молився, намагався зрозуміти, що Бог говорив, про що він говорив ізраїльському народу, коли казав це про Ісаю. І я вірю, що ми поговоримо сьогодні, що розглянемо те, що Господь відкриває. Вода – це страх зробити перший крок. Це те, що не дає тобі і мені зробити перший крок на зустріч Богу. Я згадую історію ізраїльського народу. Я взагалі проаналізував все, що сказано про воду в Біблії. Я шукав там всі переходи через воду, через Іордан, там які були випадки в Новому Завіті, хто був у човні, які були кораблі, хто тонув, хто не тонув. Все прочитав. І сьогодні, ви знаєте, я хотів би згадати історію, яка всім відома, багатьом з нас відома, це перехід ізраїльського народу через Червоне море. Ізраїльський народ, народ, який знаходиться довгий час у рабстві. Покоління настільки змінились, ізраїльський народ вже так давно в рабстві, що, в принципі, люди, які там уже народились, вони народились рабами. Вони не знають іншого життя. Вони довго, дуже довго знаходяться в рабстві. Так як ти і я сьогодні, ми можемо знаходитись в рабстві наших обставин,
наших страхів, того, що нам не подобається, сьогодні це сковує нас і не дає рухатись нам за Богом. І от Господь пообіцяв ізраїльському народу, що він виведе їх. Через Моїсея він хоче вивести ізраїльський народ в обіцяну землю, вивести їх з єгипетського рабства. І що відбувається? Ізраїльський народ опиняється перед вибором. Давайте разом зачитаємо вихід, 14 розділ, з 10 по 13 вірші спочатку. Тож фараон наближався, і поглянувши, сини Ізраїля побачили очима, і єгиптяни вишукувалися позаду них. Вийшов уже ізраїльський народ, їх наздоганяють єгиптяни, уже вишукувалися позаду них для битви, і це бачить ізраїльський народ. І вони дуже налякалися, написано, дуже налякалися. І заголосили ізраїльські сини до Господа. Вони сказали Мойсеєві: «Хіба ти вивів нас, щоб погубити в пустелі? Чи не було гробницю єгипетській землі? Що це ти з нами зробив, вивівши з Єгипту? Хіба не ці самі слова ми говорили тобі в Єгипті, кажучи: залиш нас, щоб ми служили єгиптянам, адже краще нам працювати на єгиптян, аніж помирати в цій пустелі?» Та Мойсей сказав народові: «Будьте мужніми, стійте і дивіться на спасіння від Бога, яке він звершив для нас сьогодні. Звершить для нас сьогодні, бо таким, як побачили ви єгиптян сьогодні, більше не побачите їх повік». Амінь. Ізраїльський народ вже вийшов з рабства. Це знаєте, я от коли читав ці місця і Слово Боже, мені чогось от ці фрази. Я от після служіння зміню життя, я в понеділок почну жити, я от все кину. Ізраїльський народ виходить з цього рабства. Знаєте, зробив перший крок, в неділю послухав проповідь, надихнувся Божим Словом. Ти після слова кажеш: «Боже, я виходжу з рабства», і ти виходиш з нього. І як тільки ти виходиш, ти приходиш додому, і тобі дзвонять твої друзі. І ти дивишся, а це фараон ззаді тебе вже вишукувався. Уже стоїть. Він такий: «Куди ти пішов? Куди ти пішов? Що ти видумав собі? Не накручуй, ми тут. Вертайся до нас». І перед ізраїльським народом постає дуже велике питання. Вони побачили багато чудес. Бог уже багато чого робив в їхній історії. І от ззаду фараон, і от ці всі слова: «Нащо ти вивів нас? А може ми повернемось? А може ми покаємось?» Різні думки. І попереду море, попереду ще одне чудо. Невідомість, що буде, коли ми перейдемо. А чи перейдемо взагалі? І давайте прочитаємо далі з 21 по 30 вірші. Сьогодні я дуже постараюсь коротко прочитати. «І простягнув Мойсей руку на море, заспокоїв він ізраїльський народ». Заспокоїв. «І протягнув Мойсей руку на море, і за цілу ніч Господь сильним південним вітром відігнав море і зробив море сушею. Вода розступилася, і ввійшли ізраїльські сини на середину моря по суші, а вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. Погналися ж і єгиптяни, усі коні фараона, колісниці та вершники, і війшли слідом за ними на середину моря». Ще на середину моря єгиптяни війшли. Ще там вони доганяли Ізраїль. І ще там Ізраїль повертався, дивився і думав: де ж буде це? Що робити? І сталося заранішньої сторожі. У стовпі полум'яному і хмарному Господь поглянув на табір єгиптян і послав у табір єгиптян замішання. Він позв'язував осі їхніх колісниць і дуже ускладнив їм пересування. Тож єгиптяни сказали: «Втікаємо від обличчя Ізраїля, бо Господь воює за них проти єгиптян». А Господь промовив до Мойсея: «Простягни свою руку на море, і нехай повернеться вода на колісниці та на вершників, і нехай вона покриє єгиптян». І простягнув Мойсей руку на море, і на світанку вода повернулася на місце, а єгиптяни втікали під водою. Тож Господь кинув єгиптян у середину моря. Вода повернулася і покрила колісниці, вершників і все військо фараона, тих, які війшли за ним в море. Не залишилося жодного з них. Сини ж Ізраїля пройшли сушею посеред моря, а вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. І того дня Господь визволив Ізраїля з-під рук єгиптян, а на березі моря Ізраїль побачив мертвих єгиптян». Ізраїльський народ стояв перед важливим і тяжким вибором. Отам позаду наздоганяють ті обставини життя, в яких вони жили 400 років. Вони не знали іншого життя. Більшість з них були рабами вже від початку свого життя.
І ось тут, там, позаду стоять ці люди і кажуть, ми прийшли за вами, ми не відпустимо вас. А попереду щось невідане. Попереду Господь каже, я виведу вас. Куди? Боже, я не знаю, куди ти мене ведеш. Кому сьогодні Бог каже, послухай, твоя робота, це твоє рабство. Вона заважає тобі. Ти не можеш слідувати за мною. Ти не можеш бути там, де я тебе бачу. А ми дивимось на фараона і дивимось вперед. Боже, я звільнюсь. А як я зараз знайду роботу? А що мені робити? А що я буду робити? Де я знайду нову роботу? І Бог може провести тебе. Бог може провести тебе і вивести тебе звідти, де ти сьогодні знаходишся. Але перед ізраїльським народом і перед нами сьогодні стояв вибір. Зробити перший крок. Не повернутися назад, довіритися Богу і зробити перший крок. Сьогодні перед нами може бути вода. Сьогодні ми можемо бачити багато штормів. Але як тільки ми довіряємося Богу, як тільки ми робимо перший крок, Бог заступається за нас і починає воювати за нас. І всі, хто за нами побіжать, вони програють, бо за нас Господь. Амінь. І ви знаєте, хотів би ще одним відкриттям поділитися. Інколи ми, прагнучи почати нове життя з Богом, ви знаєте, ми так зіштовхуємося з труднощами і проблемами, які нас наздоганяють. І ми думаємо, от чого ж так відбувається? Чого ж фараон пішов за мною? Чого він, уже ж Бог зробив всі чудеса? Уже все він зробив? І ви знаєте, в 14 розділі «Вихід» з 3 по 4 вірш написані такі слова. Фараон скаже про синів Ізраїля. Вони заблудилися в цій землі. Їх затиснула пустеля. Я учиню. Господь каже, я учиню непоступливе серце фараона. До цього 9 разів на казнях він робив серце фараона жорстким. І останній раз каже, я учиню непоступливим серце фараона. І він кинеться навздогін за ними. Тож я прославлюсь через фараона та його військо. Єгиптяни, пізнаючи я Господь, так вони і зробили. Друзі, фараон може бігти за тобою і за мною не для того, щоб ти злякався і повернувся. Сам Бог жене його, щоб допомогти зробити тобі перший крок. Сам Бог спонукає тебе зробити перший крок. Тому якщо сьогодні тобі тяжко, якщо сьогодні ти дивишся і тебе наздоганяє все те твоє життя, яке ти не можеш відпустити, Бог хоче, щоб ти зробив перший крок. Він показує тобі це. І він каже, пішли за мною. Да, можливо, ти чогось не знаєш, можливо, ти чогось не розумієш, але я проведу тебе. І життя зі мною, воно буде великим благословенням для тебе. Отже, перший страх, про який ми сьогодні говоримо, це страх зробити перший крок. Приклад, і рухаємось далі. Знаєте, я багато разів розповідав уже це свідоцтво. Бог благословив нашу родину перед війною власним житлом. І це було велике Боже благословення, дійсно, тому що ми поміняли однокімнатну квартиру, в якій ми жили, на трьохкімнатну квартиру. Без ремонту, але це велике благословення, я вірю. У нас вже підростав син, і всім казав, що ми живемо в його кімнаті. Це змушувало мене задуматись, знаєте. Бо хотілося б, щоб він розумів, що він в нашій. Або якщо так не можна домовитися, то тоді треба щось міняти. І Бог благословив нас чудним чином. І ми поміняли цю квартиру без доплат. Уявіть, ми продали однокімнатну квартиру і купили трьохкімнатну квартиру без доплат. Ми вклалися, це було чудо від Бога. Вже через 2 тижні ця квартира коштувала дорожче, і ми б не могли її купити. І ми планували поступово робити ремонт. Але ви знаєте, почалась війна, і все змінилось. Змінилися абсолютно всі плани, змінилися абсолютно всі обставини. І в моєму житті почали приходити, Бог почав підганяти отих фараонів позаду мене, які мені казали різні речі. Які казали, продай ту квартиру, купи меншу собі з ремонту. Не знімай, щось потрібно робити. Або знімай все життя. Не, продай ту квартиру, хай у тебе будуть гроші. Продай там, купи менше, там поміняй квартиру. Купа різних думок. І одна думка, Боже благословіння, прокляттям не буває. Я привожу ріелторів в квартиру, вдумайтесь, вони мені кажуть, не продавай. Така гарна квартира. Привожу продавців квартир, вони мене відмовляють продавати квартиру. І на той момент з'являється людина, яка каже мені, послухай, він запитав мене, яка є сума грошей, а сума була досить маленька, і я розумів, що я не зроблю ремонт за ці гроші. І він каже, ти зробиш ремонт за ці гроші. І ви знаєте, я повірив, я не знаю, що я повірив. Бо, в принципі, це неможливо зробити ремонт за такі гроші. А він мені сказав, зробиш, Бог тобі допоможе. Я дивлюсь на нього, думаю, що я скажу йому, що не допоможе мені Бог? Кажу, зробимо, все, починаємо робити.
І ось Бог проводив цей весь період, і ви знаєте, я хочу засвідчити, що, можливо, в кінці листопада або вже в грудні ми завершимо ремонт і зможемо в'їхати в наше житло. І при цьому я вам скажу чесно, це все чудо Боже. Це все, в цей час Бог настільки благословив, що ми можемо це зробити, бо там не було моїх зусиль. Там не було, я так скажу, там не було навіть і більшості моїх фінансів. Бог благословив нас. Потрібно було зробити перший цей крок. А знаєте, які думки були? А може не витрачає ці гроші? Ти зараз почнеш ремонт, і що? Покладеш плітку і все? І будеш дивитися на неї? Ось такі думки були. А Бог каже, зроби перший крок. Повір, і я благословлю тебе. Рухаємось далі. Перший страх – це страх зробити перший крок. Це вода. Другий страх – це вогонь. Це страх випробувань, які можуть трапитись на нашому шляху. Ви знаєте, зробити перший крок – це вже пів роботи, але інколи ми дивимося на Божих служителів, на тих, хто служить Богу, знаємо якісь історії, знаємо, що вони переживають, і думаємо, я, може, не готовий до такого, Боже. Можливо, а можна от благословіння мені одразу? Можна от без випробувань, без труднощів? Але такого не буває. І друге, чого ми боїмося, що не дає нам рухатись за Богом, це страх випробувань. Ви знаєте, я собі питання таке узагальнив по цьому пункту. А що буде, якщо? А що буде, якщо я всім скажу на роботі, що я віруючий? Бог тобі каже, відкрийся всім, починай свідкувати. А що буде, як дізнаються люди? Може, мене звільнять з роботи? Може, мене зацькують на роботі? А що буде, Боже, якщо я піду з цієї роботи, ти мені, от я не можу спати нормально, я чую від тебе голос, міняй роботу, я поведу тебе на краще місце. Що буде, як я піду? А що подумають? А що скажуть? А може будуть труднощі? А може мені доведеться десь змінити стиль свого життя? Може мені доведеться жити простіше? Може мені доведеться жити скромніше? Що буде? І якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. Ви знаєте, хотів би зачитати разом з вами одну історію, але коротко розкажу про неї. Книга пророка Даниїла, історія про Шадраха, Мешаха та Аведнего. Потрібно ще вивчити імена українською. Шадрах, Мешах та Аведнего. Історія про ізраїльських хлопців, які попадають в полон, потрапляють в полон. Бог їх там веде і піднімає. Але ось настає момент, коли цар Навуходоносор, він робить золотого істукана, золотого ідола і каже, всім поклонитись. Всім потрібно поклонитись. І ці хлопці юні, ви знаєте, вони приймають рішення, що вони не будуть поклонятися йому, тому що вони будуть поклонятися тільки Богу. Вони на порозі свого дуже серйозного випробування віри. І давайте разом зачитаємо Даниїла, 3 розділ, 22, 25 вірші. Оскільки ж наказ царя був суворим, а піч була дуже розпечена, то полум'я вогню знищило чоловіків, котрі лише вкидали Шадраха, Мешаха та Аведнего в піч. А ці троє чоловіків, Шадрах, Мешах і Аведнего, упали зв'язаними в палаючу вогнем піч. Раптом приголомшлений і здивований цар Навуходоносор з поспіхом встав і звернувся до своїх радників, запитав, «Хіба не трьох чоловіків ми вкинули у вогонь зв'язаними?» Відповідаючи, сказали цареві, «Це справді так, царю?» А він схвильовано сказав, «Але ж я бачу чотирьох незв'язаних мужів, які ходять посеред вогню, і не видно на них жодного пошкодження, а вигляд четвертого подібний до Божого Сина». Вигляд четвертого подібний до Божого Сина. Ви знаєте, ці юні хлопці, вони зіштовхнулися з серйозними випробуваннями. Перед ними постало питання, чи залишити віру в Бога і поклонитися ідолу. І яке рішення вони приймають. Ви знаєте, я хотів би поділитися відкриттям. Ти відчуваєш Бога не тоді, коли перед тобою будуть випробування. Там тобі треба знати Бога. Ти відчуваєш, як він буде проводити тебе, коли ти будеш у випробуваннях. До випробувань ти не будеш відчувати легкість. Ти будеш відчувати Бога просто у своєму житті. Але ти не будеш відчувати його у цих випробуваннях, бо ти ще до них. Тобі потрібно прийняти рішення. Ще раз, книга Даниїла, 3 розділ, 17 вірш. 17-18.
Адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки. Вони знали це. І 18-й вірш. Якщо ж цього не станеться, якщо не станеться того, що сильний Бог вирве мене із палаючої печі, якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо. І золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимось. До випробування вони мали проявити те, що знають Бога, те, що хочуть за ним слідувати, те, що хочуть вистояти у ньому, пройти це випробування. Вони ще не були в печі. Вони не відчували Бога у вогні тоді. Послухай, до того, як ці випробування з'являться у нашому житті, можливо, ми маємо знати, що ми йдемо за живим Богом. І там, де б ми не опинились, Бог підтримає нас. Там він буде четвертим у печі, яка буде горіти в семеро раз потужніше. Так, як ти не уявляв. Ти чув, що у когось було тяжко. Хай буде в 10 разів чаще, але Бог буде там з тобою. Не просто, бо ти його знаєш, бо ти вже показав це. Бо ти вже пройшов це випробування. Ти вже пішов за нашим Господом. Ви знаєте, коли... Якщо говорити про служіння, я, пастир Давід, побачив цю цитату, каже, ти підеш з цитат третього потоку. Взагалі, коли ми йдемо за Богом, ви знаєте, в світі як сьогодні? Світ пропонує тобі щось класне і круте, але потім ти за це платиш, правда? Ти сьогодні можеш мати все, що хочеш. Тобі не потрібно ніяких зусиль прикладати. Ти хочеш гроші? Іди вкради, забери у когось. Ти хочеш ще щось? Іди забери. Ти можеш все отримати за хвилину. Але потім ти будеш розплачуватись. Коли ми слідуємо за Богом, ми проходимо випробування. Ми проходимо через воду. Ми проходимо через вогонь. Але потім ми бачимо Бога у своєму житті. Потім ми отримуємо Його благословіння. Потім ми опиняємось там, куди Бог нас веде і до чого покликав. Амінь? Амінь. І ви знаєте, колись я написав таку фразу для себе. Я не знаю, чого я її написав, але... Я хотів би її сьогодні перефразувати. Я написав, служіння людям – це свідомо йти на біль, бо ти їх любиш. Це те, що зробив Ісус Христос. Він пішов на Голгофський хрест, бо любив людей. Він свідомо пішов на біль. Служіння людям – це свідомо йти на біль, бо ти їх любиш. Служіння Богу – це свідомо йти туди, куди Бог тебе веде, бо ти любиш Його. Бо Він зробив все для тебе. Він заплатив за тебе ціну. Ми вже близькі до висновків. Ви знаєте, коли ми говорили про ці страхи, страх води, страх вогню, найкращим прикладом для нас є Ісус. Якщо ми говоримо про страх зробити перший крок, Ісус Христос сьогодні з нами. Ізраїльський народ йшов за Мойсеєм. Бог говорив з Мойсеєм. І десь їм потрібно було повірити. Сьогодні ти і я, ми можемо запросити Ісуса Христа в своє серце. Згадую історію, яка описується в Новому Заповіті, там, де Ісус був у човні, Він спав, учні плили з Ним, був шторм, і вони будили Його, казали, Ісусе, ми гинемо, тобі що, немає діла до цього? А Він казав, заспокойтесь. Ісус сказав, заспокойтесь, я з вами. Послухай, де б ти і я, ми сьогодні не були? Ісус, якщо ми кличемо Його в наше серце, в наше життя, Він з нами. Він каже, заспокойся. Ісус пройшов свою піч вогняну. Він пройшов найбільший свій страх в Гефсиманському саду, коли він молився до Бога, коли все тіло його, все було в напрузі. Там він спілкувався з Богом, і він пройшов це випробування. Сьогодні ти і я так само разом з ними можемо проходити ці випробування. І ви знаєте, я хотів би розказати один приклад, і ми будемо вже молитися. Хотів би розказати про нашого брата одного, про брата і його команду, якщо можна, фотографію. Це наш капелан, це наш брат Вадим Гейко, який з командою їздить на фронт до наших братів. Вони служать нашим воїнам. І ви знаєте, коли я думав про цю тему, про те, що маю говорити про страх слідування за Богом, про те, що може сковувати мене, я думав, а який сьогодні от страх, він такий, знаєте, найреальніший. І я не знайшов кращого прикладу за цей, тому що
люди, які відгукуються, які чують цей поклик в серці і відгукуються, щоб їхати і служити там нашим братам, щоб проповідувати Євангелія там воїнам, щоб молитися за них, щоб Господь спасав їх там. Ви знаєте, це дійсно відповідь на поклик у серці. І я спілкувався з Вадимом, я запитав у нього дозволу розповісти цю історію. Ви знаєте, він розказав мені, я запитав його по всім пунктам. Я кажу: Вадим, чи були у тебе, як ти взагалі отримав це відкриття? Чи були у тебе сумніви? Чи були у тебе випробування? Він мені записав голосове аудіо на 8 хвилин, я його не буду вмикати. І це вже була проповідь. І ви знаєте, він розповідав про те, як він отримував це від Бога. Як йому доводилось зробити перший крок. Він є багатодітним батьком. І в перші дні війни він вивіз свою родину на кордон для того, щоб вони були у безпеці. І каже, в цей момент, він мені сам записав, тому я можу розказати. Каже, я стою на кордоні і розумію, я все життя мріяв жити в Штатах. Ну, така була дитяча мрія, знаєте. Але я стою на кордоні, і я розумію, що я не можу поїхати. Він каже, я реально відчуваю всередині себе, як Бог звертається до мене і не випускає мене. Він каже, ти маєш бути там. Він приїхав потім додому, розмірковував, що може робити, і почав вивозити дітей, почав вивозити родини з окупованих територій, їздив в окупований Ірпінь декілька разів для того, щоб вивозити звідти сім'ї, вивозив сім'ю пастора Олександра Усатюка. І ви знаєте, коли він це робив, якщо можна, група прославлення, попрошу вас, коли він це робив, він зіштовхувався з випробуваннями. Тобто перше, він зробив перший крок, він довірився Богу. Він сказав, Боже, я міг би зараз зробити абсолютно все, що хотів би. Я міг би змінити своє життя, я міг би бути там, де хочу, зі своєю родиною. Але я прийняв рішення йти туди, куди ти ведеш мене. Потім він розказує, я кажу, Вадим, а чи були у тебе випробування? Він каже, брате, можу розповідати дуже багато. Одна з історій – це коли він вивозив родину з Ірпіня, і, скажімо так, він потрапив у Ірпінь, хоча він вже був окупований, туди не можна було попасти. І потім, коли він знайшов цю родину, він почав їх виводити. І єдиний вихід був через міст, який повністю прострілювався. Він каже, що на той момент страх скував його настільки сильно, що от, ну, просто. Оце випробування. Ти йдеш у вогняну піч. Страх сковує тебе. Він каже, стоять на тій стороні моста наші воїни і показують, не йдіть. Все, от там десь, якось, щось думаєте, десь ховайтесь, не йдіть. Він в серці своєму розуміє, потрібно йти. Він бере відповідальність у свої руки, бо чує всередині себе поклик. Їм треба вивезти, бо дитина хвора, вже захворіла дуже сильно. І вони потихеньку починають переходити цей міст, потихеньку. Переходять до наших військових, всі радіють, рятується родина. Я кажу, Вадим, а де в цьому бачення? То він каже, я довго шукав бачення. Навіть в цьому, от ми робили те, що могли, але я не розумів, навіщо ми робимо це. Ізраїльський народ вийшов в пустелю, але ще довго дуже не розумів, куди ж Бог їх веде. І він каже, в певний момент, коли ми почали їздити до наших військових, ми розуміємо, що військові там, вони дуже потребують Бога. І вони почали возити, вони ще не мають список всіх наших членів церкви, які на фронті воюють, але вони постійно його поповнюють. І вони почали раз в місяць їздити на фронт до кожного військового і привозити туди причастя, щоб вони могли стати частиною церкви, щоб вони могли доєднатися до причастя, доєднатися до тіла Ісуса Христа. І в цей момент він каже, я зрозумів, для чого було все те. І, можливо, на цьому місія його не закінчується. Можливо, Бог буде ще відкривати, ще кудись вести. Але на початку він не знав, для чого він це робить. І потім він мені присилає скріншот. Зачитаю одне слово, тільки зміню, бо тут такий сленг третього потоку. Перше слово. Брат,
Бо саме я потребував підтримки моральної, і ви її мені дали на всі 100%. Впевнений, що і хлопці мої так само. Багато хто задумався взагалі дуже-дуже і задумався, як поміняти своє життя в кращу сторону. Це супер, і ми вам дуже дякуємо за це. Сьогодні так багато викликів Бог дає в наше життя. Сьогодні Бог дивиться на церкву свою. І когось Він кличе на місіонерство. Когось Він кличе брати служіння. Просто тобі давно пропонують служіння, але ти боїшся його взяти. А що скажуть? А чи вийде в мене? Сьогодні Бог кличе багатьох. І так важливо, щоб ми побороли свої страхи, щоб ми зробили перший крок і сміливо дивились випробуванням у лице. І я хотів би зачитати ще одну думку. Тоді я шукав, що ж я, ну, ми проговорили сьогодні страхи, да? Я тільки про страхи сказав. Я ж не сказав, як звільнитись від страхів. Перший, другий страх. А як звільнитись? І ви знаєте, тоді я зрозумів для себе. Свобода від страху. Не від павуків, не від змій, не від висоти. Свобода від страху дорівнює прийняття Божої волі. І друге, усвідомлення Його постійної підтримки. Прийняття Божої волі і усвідомлення Його постійної підтримки. Бог кличе тебе. Прийми сьогодні Його волю. Ми ще раз будемо зараз співати. Послухай, ми співали пісню «Я піду за тобою, куди б ти мене не покликав». Чи розуміємо ми ці слова? Чи розуміємо ми ціну цих слів? І ще раз зачитаю Ісаія, 43 розділ. Давайте ми зараз підведемось. Ісаія, 43 розділ. І тепер так говорить Господь Бог, який тебе створив, Якове, який тебе сформував, Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Я дав тобі твоє ім'я, ти мій. І якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою, і ріки тебе не затоплять. Якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. Адже я Господь, твій Бог, святий Ізраїля. І тепер я підкреслив інші слова. Котрий спасає тебе. Я зробив твоїм викупом Єгипет, Ефіопію і Саїн замість тебе. Послухайте. Ми всі йдемо свій шлях. Кожен проходить абсолютно різні пустелі, різні випробування, різні труднощі. Але саме там, коли ми опиняємося в цих обставинах, коли ми проходимо через воду, коли ми проходимо через вогонь, коли ми дивимося на Бога, Бог спасає тебе. Бог Він проводить тебе через цей шлях. Він змінює наші серця. Він змінює наші життя. Ми більше не будемо такими, як були вчора. Ми сьогодні змінимось. Я сьогодні прийму рішення зробити перший крок після цього служіння, після молитви, і я не повернусь назад. Я не злякаюсь фараона, який буде доганяти мене. Я не злякаюсь тієї компанії друзів. Я не злякаюсь того, що скажуть близькі рідні. Я не буду боятися цього. Бо Бог так спасає мене. Він проводить мене через цей шлях. Я хочу слідувати за ним сьогодні. І тоді я зрозумів ще одну істину. Свобода від страху, вона дорівнює Божому страху. Свобода від страху в твоєму житті – це страх Господній, боятися того, щоб не бути в Його волі. Послухайте, ми так часто боїмось залишити щось, що взагалі не має ніякого сенсу в нашому житті. Але найстрашніше – це бути не в Його волі. Це відмовитися робити те, що Він говорить нам. Відмовитися йти за Ним, куди Він веде нас. І сьогодні Він відкриває комусь із нас. Ти будеш пастором, ти будеш місіонером, ти будеш деяконом, ти будеш служити мені. Ти будеш бізнесменом, ти будеш служити фінансами своїми. А ми боїмося. І через наші страхи ми не даємо Богу діяти у нашому житті. Тому сьогодні моя свобода від страху – це страх Господній. Боже, я не хочу бути там, де ти мене не бачиш. Я не хочу робити те, до чого ти мене не кликав. І тому ще раз, якщо ти в пустелі,
Ти у вогні, ти у штормі, ти у проблемі, ти в самотності, ти на роздоріжжі, тобі страшно, ти закляк, ти боїшся зробити крок. Бог говорить сьогодні тобі: я з тобою. Я з тобою, де б ти не був. Залишай свої страхи. Залишай свої страхи і слідуй за Господом. Ми будемо зараз співати пісню ще раз. Але нехай ця пісня буде молитвою. Слухай, якщо ти можеш заспівати ці слова, співай їх. Молись до Бога. Але якщо сьогодні це ще не твої слова, розмірковуй зараз. Молись до Бога і проси, щоб Він все змінив. Цей страх сковує тебе. Він не випускає тебе з рабства, з Єгипту. І сьогодні Бог на цьому місці, Він хоче подарувати свободу. Він хоче взяти тебе за руку і повести, бо Він з тобою. Давайте ми зараз поклонимось. Звертаємося до Тебе, Господь, такі, як ми є. Наші серця відкриті, Господь. І, можливо, сьогодні на цьому місці є люди, які так бояться робити перший крок, які бояться слідувати за Тобою через випробування, через страх випробувань, Господь. Я прошу Тебе, дай кожному з нас почути Твій голос, коли Ти кажеш: «Я з Тобою». Дай сьогодні нам прийняти Твою волю, прийняти Твій план на наше життя, Господь. Я прошу, дай нам усвідомити, що Твоя воля для нас, вона є найкращою. І я прошу Тебе, Господь, веди нас. Ми сьогодні не просто так співаємо, Господь, веди нас. Веди, куди Ти хочеш. Використовуй так, як Ти хочеш, Господь, для слави Твоєї, для того, щоб Царство Твоє на землі росло, Господь, для спасіння, для того, щоб являти любов, для того, щоб являти силу. Нехай сьогодні всякий страх на цьому місці буде зруйновано в ім'я Ісуса Христа.
Сьогодні на цьому місці, Господь, ми приймаємо рішення. Прийми сьогодні рішення слідувати за Богом, щоб не було, щоб не було, щоб не було. Ми підемо за Тобою, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі за все, що Ти вже зробив для нас. За Твою любов, Твою силу, Твою жертву. Слава Тобі. Слава Тобі, наш Господь. Нехай за все буде слава, честь і хвала. Тільки Тобі, наш Цар і Бог. Амінь. Амінь.